Вікторина – це гумористично-інтелектуальне шоу, в якому Веня та Куран в чотирьох різноманітних раундах змагаються проти зіркових дуетів за фантастичний приз. Те, що ніхто з учасників ніколи сам собі не купить. В ефірі шоу «Вікторина» – інтелектуально-гумористичний батл, в якому Веня і Куран тестують на інтелектуальну міцність зіркові дуети. І сьогодні в нас фантастичні гості. Якби ця людина стала головою Нацбанку, він зафіксував би курс долара на позначці 20-23. Євген Янович. Добрий вечір. Завдяки його мегапопулярним роликам мої знайомі тепер перепитують, який Шевченко, кажуть не тільки Андрій чи Тарас, а й Влад. Влад Шевченко! Ну і проти них легенди шоу «Вікторина», легенди легенд, просто круті чуваки. Влад Куран, Олександр Венедчук. Дякую. А можна питання? А з яких це ти пор прям шутки на них придумав? Ага. Що це? Ананас просто пацани хороші. Ананас. Подв'язи, ти бачив, він приготувався. Так подожди, і ведучий Артем Дамницький. Дякую, дякую. Нормально прям. Подв'язав прям так. Аж. Тож, друзі, сьогодні, як завжди, ми зібралися не просто так. Наші учасники сьогодні змагаються за фантастичний приз. Це те, що вони самі собі ніколи не придбали б. Що це буде сьогодні, дізнаємося в кінці випуску. Ну, а поки можете побажати одному щось перед цією битвою. Бо, теж ж, є прикол у тебе. У Жені Яновича. Ага. Яновича. І там оце ж пісня у тебе грає. 20, 23. А я ніколи її не дослуховував до кінця. А ти 20-20, а 3 ніколи не чув? Ні, я іменно... Просто кайфував від цифр. А може ж ми були в нього в гостях, і я дослухав до кінця. Ти голова Нацбанку, ти кайфував від цифр. І там в кінці уже не Яновича. І я так думаю, блін, прикольно. І я теж, я хотів би, щоб... Подожди, що? 20-20. Так, дивись. Тун-тун-тун. Потім повторяється. 20-20. Потім повторяється. Більш, ну, терця вище. 20-20. І потім тин-тин-тин. Уже не Яновича. А ти далі не чув? А далі 20-23. Потім... Уже не Яновича. Там далі. Біля басейну. Воду налили. Пиво там ще сонце. Там 4 години пісня йде. Я просто теж хотів би, щоб... Ну, ми, я завжди говорю Артему, що типу, нам теж треба якась пісня. І а візьми собі 20-23. Ні, я теж можу. У мене є черновий варіант. Так. Я нагадаю, що це побажання на гру. Мі-мі-мі-мі. Вікторина, Вікторина. Ту-ду-дун-дун-дун-дун. Вікторина, Вікторина. Ту-ду-дун-дун-дун. Українська Вікторина. Ту-ду-дун-дун-дун-дун-дун. Ту-дун-дун-дун-дун-дун. У ветерану космічних войск. А в мене є... У мене є на закінчення. Це на початок? Да. У мене є така... ні, це на закінчення, бо вона така вже романтична. Ну, тотально масштабна вона. У мене є перша така, щоб заводила. Вікторина, Вікторина, нейрина, не тварина, нейрина, не тварина. Вікторина, Вікторина, славна Україна, наша славна Україна, Вікторина. Якщо цей випуск подивиться Потап, то твоя пісня вже вкрадена, Владик, вибачай. А, і хорошої ігри вам. Да. А, і вам. Тоже. Ми грати будемо, я єдиний тут серйозно ставлю. Чекайте, можна, давайте я зразу. Так, дивіться, дуже серйозно. Я попереджу людей, чи ти сам попередиш людей? Я просто хочу сказати, що я прийшов виграти. Ну, тобто, оце ваші пісні, це таке, мені головне виграти. Я знаю, що дуже важливо, ну, прийти і показати рівень, Влад. В мене 30 липня було день народження. Спрашиш. Дякую. І ми в гарній, спокійній, до того, як Женя там зовуться компанії, грали настільні ігри. Закінчилось тим, що там була моя подруга, були фрази від Жені по типу «Слухай, мамаша!» А вона з дитиною єдина. «Слухай, мамаша, ти будеш тут!» Женя, Женя. А вона, ну, просто якось там...
на 1 градус відхилилась від загально прийнятих правил цієї гри. Це Жені дуже не сподобалось, тому будьте готові. Такого Жені Яновича ви ще не бачили. Гарного перегляду. Ну, значить, астролог Віктор, той, що сильний і незалежний пап, я йому ставлю 10 балів. Діджей Стасік, ну, той, що годує сина тільки під звуки діпхаусу, я йому теж ставлю 10 балів. Барабанщик Владислав, який перевіз свою родину жити до бомбосховища, я йому також ставлю 10 балів. Раніше я б не був такий добрий і спокійний, але мені в цьому допоміг ведучий, якому я також ставлю 10 з 10. Взагалі-то я нічого такого не робив, я просто порадив йому Mindly, бо сам ним давно користуюсь. Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Обирай найкращих спеціалістів під свій конкретний запит та бюджет та бронюй сеанс. Не бійтеся звертатися до психологів та змінювати своє життя на краще. Робота із психологом – найкраща інвестиція у власний розвиток. А терапія дозволить краще зрозуміти себе та інших людей. Кожен спеціаліст на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. А з мобільним додатком Mindly бронювати сесії та проходити їх стане ще зручніше та приємніше з будь-якої частини світу. Переходьте за посиланням в описі або за QR-кодом, проходьте тест та отримайте список психологів, які найкраще підійдуть під ваші потреби. А за промокодом ВКВ20 отримайте знижку у 20% на першу консультацію. Ставайте суперлюдьми, як і Сашко, разом із Mindly. Перший раунд має назву «Підстава». Суперники обирають категорію для своїх опонентів. За складне питання можна отримати 2 бали, за просте питання можна отримати 1 бал. І на правах гостей Євген та Влад обиратимуть першу категорію. Сьогодні в нас грають 6 категорій. Категорія номер 1 – «Шекспір напише не про нас». Категорія номер 2 – «Піна колада, справа випадку». Категорія номер 3 – «Річард Гіркін». Категорія номер 4 – «Тіна король валет туз». Категорія номер 5 – «Ловка страховка». І категорія номер 6 – «Прислали не нюц». Обирайте категорію. Ми обираємо для них? Так. Ага. Боже, як там? Ігор не Гіркін? Чи як там? Річард Гіркін. Річард Гіркін. Річард Зразу Гіркін. Позбудемося Гіркіна, як робить це зараз російська влада. Правильно? Пам-пам. Хорошо. 2 бали питання. Складне? Давай складне. Вони мощні. Давайте. О, началось. Давайте. Ой, багато хто на ці граблі наступав, а потом виходили з цього раунда 2-0 в нашу пользу, так що все. Ні, так я ж хочу. Дивіться, можна ще примітку невеличку? Я перший фанат, який прийшов на це шоу в якості гостя. Розкажеш про це Дантесу. Я А, він фанат? Я перший насправді фанат, а не той, що аби похвалити шоу. Я насправді фанат, який прийшов подивитися, як хлопці грають Еліас. Ви бачили цю божественну? Це просто... Блін. Влад любить, ну, говорити те ж саме, що і Дантес, в тих же самих проєктах зніматися. А, да. От де Кацурина, до речі? Де вона? Давно її не бачив, блін. Тож, друзі, категорія Річард Гіркін. Ця категорія тим чи іншим чином пов'язана із голівудським актором Річардом Гіром. І складне питання у ній звучить так. В Арнольда Шварценеггера воно довге. В Річарда Гіра воно коротке. Біблійна Мадонна взагалі його немає. В Папи Римського воно є, але він цим не користується. А Порошенко цим користується постійно. Що це? Це піздець сразу. Де, блядь, Гіркін тут? Який Шварценеггер? Подожди. Річард Гір – це то, що з собакою. Хатіка, да. Правильно. Дим давай. Це, який нахрен дим? Порошенко користується димом постійно? А у папи, у нього він є, але він не користується. Папа Римський, у нього є дим, але він не користується, тому що він живий, дядя. Ну правильно, ну який дим? Де у Шварценеггера длінний дим? Це що таке? А ти знаєш, що він хамери колекціонує? І в нього вони всі, типа, бум-бум-бум. Хірово, що нам це не поможе. Так, а у Порошенка воно є, і він постійно їм користується. Та в нього він всім користується, що в нього є. Навіть то, що в нього нема, бере і користується. Може, нож? Помніш, що ти фотку не стояв? У Шварценеггера длинний нож? Хорошо, давай, ми вне політики. Що там по Біблії? У Мадонни, що там? Що там у неї? Нема ножа, це ж Біблія. Типа, не пирни, не вкради у це? Не пирни ближнього свого.
так, дядя, давай. Не укради нож. Бо зараз католики на Народно-троєщинська заповідь. Не перли ближнього свого. Каже, зараз католики накинуться. Все, давай, дядя, так. Включи логіку і відповідай. Я поки подумаю. І так, логіка включена. Дивіться, у Шварценеггера длінне. Що? Мишця. Прес. От тут сходиться з Порошенком, то що він не пользується їм. Порошенко пользується постійно. Пресом? Ну, я не знаю. Пресом денег, мабуть. Йопересетех. Ну, не волосся, правильно? Вряд ли Мадонна лиса. Ну, і Шварценеггер якби не потлач. Може, популярність? Питання... Що-що? Популярність? Его. Его? Да. У Шварценеггера воно, типа, вау. Річард Гіркін, він спокійний, скромний. У Мадонни її не було, тому що її не факт, що вона існувала. Це з Біблії жінка. У Порошенка воно є, і він їм ох, як пользується. Его, да? Да, его. І там іще хто-то був. Ну і популярність теж підходить. Ну, може бути. А его входить в популярність? Длінне, длінне. Не знаю, залежить від вашої відповіді. Ну, як це тупо? Длінна популярність. Як це, що за... У мене може... така длінна популярність. Може, це ім'я? Длінне ім'я у Арнольд Шварценеггер. Так. Мадонна. Цей. У Мадонни, при Мадонни цієї немає імені взагалі. Річард Гір. Коротеньке ім'я. Річард Гір. Ага. І Петро Порошенко. Добрий день. Петро Олексійович Порошенко. Постоянно користується. Пропустіть в метро безплатно, я Петро Порошенко. Да. Це кілограм рачків, я Петро Порошенко. Хорошо, хто в цій капелці п'ятий, кого мене назвали? Арнольд Шварценеггер, Річард Гір, біблійна Мадонна, Папа Римський і Петро Порошенко. Папа Римський не користується ім'ям, бо він Папа Римський. В натурі, його нарікли. Папа. Все, до свидання, ім'я. Ім'я. Ваша остаточна відповідь? Арнольд, він на себе теж ж не називає Арнольд. Він каже, я Шварценеггер. Так. Да. Ну, воно длінне. Арнольд. Ні, блядь, не длінне. Ладно. Протест уже вилітає. Ім'я. Ваша відповідь прийнята. Оскільки сьогодні у нас людина, яка дуже чітко збирається йти по всім правилам, то це неправильна відповідь. Прізвище, чесно, я думав, в Яновича буде інсульт. Просто він з самого початку знав, він мені такий мікрофон закрив, як міг. Подожди. Та правильна відповідь на це запитання – це прізвище. Так, прізвище. Люди 13 випусків сидять, могли б правила вивчити. Алло, я проговорив, Шварценеггер, блядь. Шлагбаум, блядь. По-моєму, обмислено. Ім'я, значить, я не проти, блядь. Більш мене тут просто, блядь. Але ж ти мудло, блядь. Він мене затопчить, ви розумієте? Він фізично мене знищить. Ми ж проговорювали. Давай, Шварценеггер. Без проблем. Подождіть. Два бали, пане Артем. Такі бали, блядь. Браво, федерація. Браво. Ні. Приходять гості отак до ребят. Ми могли. Приходять до мене, Женечка їм по 1000 гривень за кожну відповідь, сам зверху накидує, а тут, блядь, навіть правильно не сказали. Ми сказали просто, типа, ім'я. Якщо б ми сказали, як величають цю людину, це теж було правильно, тому що ми про ці, блядь, букви. Ні, дивись, Влад, ти коли заповнюєш документи, ти пишеш Влад? Чи ти пишеш Влад Куран? Аргумент, блядь, хорошо. Я думаю, що саме цю проблему підіймуть в наступному випуску програми «Говорить країна» на телеканалі «Україна». Подожди, ні, дядя, та хоча б один бал, блядь, не надо нам ці потачки, ми їх винесемо. А забирайте два бали. Ні, без проблем. А, хорошо, так, без проблем. Ні, давай, без проблем. Прошу. Тож, друзі, рахунок 0-0 і обирає категорію команди «Лінії Куран». Я думаю. В нас залишилися наступні категорії. Шекспір напише не про нас. Категорія номер 2 – Піна Колада «Справа випадку». Категорія номер 3 – Тіна Король Валет Туз. Категорія номер 4 – Ловка страховка. І категорія номер 5 – Прислали Ненюц. Давай про це Вовка страховка. Вовка страховка – саме непонятне. Да. Давайте. Просте чи складне питання? Просте. Побачимо щас. А ми в вас вірили. Бачите? Але дарма, але вірили. Просте. Категорія «Ловка страховка». Питання для цієї категорії підготували наші друзі з компанії «Hotline Finance». І просте питання з цієї категорії звучить так.
Один хитрий тіп застрахував свій будинок на кругленьку суму та підпалив його. Будинок повністю згорів, і хоча афера не була розкрита, виплату він так і не отримав. Чому? Прізвище, блядь. Давайте, давайте. А ми знаємо відповідь. Ага. А може, так, може він спалив не свій будинок? Просто сусідський перепутав. Тому що він згорів в ньому. Він просто згорів в ньому. Ну як він? Не киває. Хитрий тіп. А це в Україні було ще байдуже? Ні, це було за кордоном, але не має значення. Ну, немає, ну дивись, реально, він, чого він міг не отримати? Аферу не розкрили, так. Хоча якби її не розкрили, нам би про це не розказували зараз, да? Так. Ведучий не підготувався нормально. Тобто, ну, інформація загальнодоступна, правильно? Всі якби її знають. Розкрили цю аферу. Так, ви самі його покликали, дивіться, це ж не я. Ні, ні, хорошо. Ні, ну я думаю, що чого він ще міг не отримати? Уявімо собі, що він не згорів в цьому будинку. Він закрив так руки, він що-то скриває. Не згорів, не отримав. Може, в нього заблокували монобанк? Заблокували монобанк. Просто, ну, не було... Так, нормально, я вважаю. Ми були близько, ми були близько з прізвищем. Нагадаю, що це просто питання. Ви знаєте правильну відповідь? Так. Яка вона? Яка вона? Ну, дядя. Правильно. Дядя – це неправильний відповідь. Ну, от монобанк близько. Добрий вечір. А тепер і думайте. Блін, а які є? Юриста є в залі? А не ж так? Це ж... І подивись на нас такими. А якщо задуматися так, ну от дивись, якщо це людина, от спонсор задає це питання, тобто виходить от, там... Так. Відповідь має бути така, щоб вони зараз сказали, от бачите, яка погана страхова компанія, ага. А ця така хороша. Ну там по-любому відповідь тому, що купували страховку не через Hotline Finance. Hotline Finance, найкраща страховка в Україні. А слухай, а якщо ми так скажемо, чи дозволять вони не зарахувати цю відповідь? Чи заплатить нам Hotline Finance? Інше запитання. Нам з тобою? Нам з тобою. Враховуючи, скільки разів ви сказали Hotline Finance, то він нам заплатить нам вже в будь-якому разі. Ми їх перенаберемо там собі. Так. Да монобанк. Дідько, це просте запитання? Просте, да. Запитання. Просте запитання. У мене завжди є, до речі, така, ну, думка завжди була, що Дамницький просто оце придумав по приколу, просте і складне. Ні, ну що для нього просте, я вірю, що для Дамницького просте, але ні, він геній. Ні, він в цьому дуже розумний. Ну я ж кажу. Але мені здається, що... А кожні... ми теж? Ну да. Ні, ми ви максимально розумні, правда. Я серйозно, вони грають, вони знали правильну відповідь, вони спеціально цей конфлікт створюють. Так, Жень, ми тягнемо, але, ну, блін. Ну, я думаю, ну, в мене з логічних відповідей, що він згорів в цьому будинку також сам. Скільки згорів? Достатньо ні. Сюр, сюр. Тупо, да? Логічно, чого? Монобанк. Окей, ну... Я, дивіться, я довіряю своєму найкращому другу Жені Яновичу. Жені Яновичу. Жені Яновичу. А скільки разів я йому довіряю, знаєш, скільки? 20, 23. Ну, нехай буде твій варіант. Тому що він згорів в цьому будинку. Монобанк. Сама людина згоріла в цьому будинку. Так. Ваша відповідь прийнята. По формулювання чуть-чуть. І це неправильна відповідь. Боже, я такий радий, що не читали був. Це що, Пасха чи що? Правильна відповідь на це питання. Разом із будинком згоріли документи на страховку. Гарно. Трошки теж, якби... Да, формулювання. Ні, все правильно, все правильно. Ми спалили людину. Ні, почекай. А то, що це людина, в якої завжди з собою документи, як би вам байдуже, правильно? Людина просто була з портфелем, в неї там були документи, і ми не зараховуємо цю відповідь, правильно? Ні. Абсолютно правильно. Окей, добре. Але у Hotline Finance страховка електронна, і вона, на відміну від цього випадку, не згорить. Сервіс онлайн-страхування Hotline Finance допоможе вам швидко та зручно оформити страховку онлайн усього за 5 хвилин. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте знижку 10% на автоцивілку та туристичну страховку за промокодом ВКВ10. Потрібно ввести своє ім'я та прізвище, щоб застрахуватися. Знаєте, просто щоб ви осознали моментик, осознайте, у нас по нолям, але ви не відповіли на бал, а ми на 2. І ну, ми були дуже близько. Дуже близько. Ви були дуже далеко. Ні, почекай, далеко. Тобто є бал, є 2. І ми були дуже близько до 2, а ви були дуже далеко від балу. Ну, а ти зараз просто, ти просто мій викладач по вищій математиці зараз. Просто. Один в один. Я приведу тобі метафору. Уяви собі, але в нашому випадку... Що таке метафора? Ну, так, типа, знаєш, це другий вопрос. Уявімо собі, ми граємо 0-0, але в наші ворота били пенальті. І ми його відбили. Так. А нашого моменту ще не було. Не було. Що я пизданув? Тож, друзі...
Я думаю, ніхто не зверне уваги просто. Просто, знаєш, да, дуже розумне обличчя, і що завгодно говорить? І розмірено говорить. Дерево. Розмірено. Дерево – це не квітка. Це квітка, не квітка – це не стіл. Стіл – це життя. Тож, метафори все. Від Жені Януча. Обирайте категорію для команди господарів. З нас лишилися категорії «Шекспір напише не про нас», «Піна Колада – справа випадку», «Тіна Король Валет Туз» і «Прислали не нюц». Мені не подобається «Тіна Король Валет Туз». Давай віддамо їм, а самі віддамо Шекспіра. Давай. А, і легеньке нехай їм буде, бо вони не тягнуть важкі. Ой. Тож, ой. Категорія. А я так не вважаю, я вважаю, ви він дуже так вважає, але просто хоче підлазати. Категорія «Тіна Король Валет Туз». Ця категорія присвячена дешевим каламбурам, таким же дешевим, як і назва цієї рубрики. Тож, просте питання звучить так. Закінчить каламбур журналіста Біла Сімонса про егоїзм легендарного баскетболіста Кобі Брайанта. Кобі був би жахливим гравцем у покер, тому що він не вміє що? Сімонса чи Сімонса? Пасувати. Сімонса. Сімонса. А, ну що ти? Ну я просто накинув, поки ти уточняв за Моторолу Сімонса. Він Кобі Брайан не вміє грати в покер, тому що він не вміє. А що він не вміє? А пасують там, картами кидаються, типу. Да, лови вальта, типу. Хлопці, подивіться на Женю. І не поспішайте. Давай медленніше, хай він себе з'їдає. Хай він насолодиться. Кобі Брай... Каламбур. Кобі Брай... Пас. Пас. І не пес. Пас, є там таке. Є? І не пес, і не пас. Пес. А що ще є по Блэк Джекі цьому? В покері? Кол. Рейс. Кол дзвонить, да? Кол заполіда. Рейс. Рейс. Поїхав? Рейс за маршрутом. І що ще? А є Full House, є? Ну це вже ми углубляємося, да. Є Full House. Давай, пас, якщо ти впевнений. Я не впевнений, но хочеться. Я тебе підтримую. Я заповняю твою чашу неуверенності. Пас, типа в этому в баскетболі пас і пас, типа скинуть карти. Да, давай би чимось. Він би навіть з херовими картами типа грав і проігрував. Ну зачем ти це об'яснив тепер? Я почав сумніватися. Чого? Він в баскетболі ніколи не пасувався, Кобі Брайан. А, так, да, це звісний факт. Є така штука. Написано це, так? Да? Ну, так. Да. Де написано «хер його знає»? На документах ті, що згоріли в домі, блядь, написано. Хорошо, ми вибираємо слово «пасувати». Пасувати. Пасувати. Ваша відповідь прийнята. І це правильна відповідь. 1-0. Віддав категорію. Ні, ну нехай порадить. Це ж конечно. Там їм не так багато тих балів набирати сьогодні, то хай порадіє. Час Вені і Курена обирати категорію для опонентів. І в нас лишилися категорії. Шекспір напише не про нас. Піна Колада справа випадку. Прислали не нюц. Дивись, там два по Козловському. Ну це наша тема. Я думаю, що... Дайте нам один по одному. Шекспір. Шекспір – це про писателя. От вони нам дали говняшку, їм теж на ти говняшку. Давай Шекспіра. Ні, про нюци. Про нюци? І останеться Козловський. Останеться два Козловського. Так ми в гості до вас прийшли. І буде вілка із Козловського, да, виходить? Ну, ми закінчимо Віталіком, да. Все, давайте. Це просто життя Кондратюка. Давайте, нюц, от це... Да, не нюц, відправили не на нюц. Будь ласка, можна я скажу? Ну, давай. Один бал. Просте питання з категорії «Прислали не нюц». Перед тим, як я поставлю це питання, скажи, Жень, тобі часто присилають нюци? Ні. Мені теж ні, мені замість нюців присилають питання, тому зараз будуть прислані питання від глядачів у цій категорії. Давайте побудуємо, ну, блін, яка ти п'ятка. Ні, а знаєш, ти уявляєш, присилають такі нюци, які викликають питання. Але якщо ви захочете прислати мені питання або нюц, посилання на мій інстаграм знаходиться в описі до цього відео. Тож, просте питання з цієї категорії звучить так. Що зробила громадянка Румунії у 16-му році на площі Святого Петра вперше в історії Ватикану? Боже, яка лікотня. Ось вам і не нюц. Може, нюц зробили? Румунія – це важливо. Румунія тут важливо точно. Ой, ти знаєш правильну відповідь. Да, Чаушеску. Це просте має бути. Ну, нюц – хороша відповідь. Ну, типу, 16-й рік, можна углублятися. Хто там Папа Римський був? Це якраз коли у них аргентинець цей був. Я думаю, дійсно, да, це просте запитання про аргентинського Папу Римського. А як сама категорія звучить? Не нюц? Категорія звучить «Прислали не нюц», але категорія стосується того, що мені прислали реальні люди ці питання. Ага.
Ага, тобто... Люди существують. Що люди реально прислали питання, говорить, Артем, запитай, будь ласка, у хлопців так. на вікторині, що зробила жителька Румунії у 16-му році на площі Петра у Ватикані. Прикольно, вперше. Прикольно, що людина сама не знає відповідь, вона просто... Ну, да, вона може дивитися, може дізнається, да, схема така. Для нас. Що там відбувається? Перше в історії, 16-й рік, Ватикан. Там в них, що в них? Він малесенький цей Ватикан зовсім. Ну, площа здорова. Площа велика. Площа ринок, всі ці речі. Площа ринок, так. Там оце всі стоять. Наліочки там, оце все є. Ну, блін, ну у вас пас був, у нас не пас, у нас пожорстче. Ну, ми знаємо правильну відповідь. Да? Да, да. А це дуже, знаєте, це дуже зручна модель. Казати, та ми знаємо правильну відповідь, вони ще не можуть озвучити до того, як ми свій варіант. Ні, вони можуть озвучити, але ж вони не озвучать. А давайте. Ні. Ми скажемо після того, як ви... Ми вже на ці граблі наступали. Не надо нам. Багато раз проіграли за цього. У 2016 році вперше жителька Румунії. Чого нам цю Румунію дали? Чого румунка саме? Чи, можливо, це нас збивало... Ну, неважливо було, звідки ця. Але в Румунії на площі Петра, в Ватикані... Румунія тут неважлива, підкажу, оскільки в нас проста категорія. Могло бути формулювання, що зробила жінка у 16-му році на площі Святого Петра вперше в історії Ватикану. Стоп, чекай. Чекай. Зараз, я до цього я піддавався. Зараз я включусь і я скажу правильно. Жінка, перше, це щось пов'язано з новими технологіями. Або ж... Сальто. Прикинь, просто. Вона зробила сальто, дядя. Вперше в історії. Румунське сальто. Дивись, до цього я грав серйозно, тепер піддиш. Боже. В іншу сторону. Перше в історії Ватикану. А що там заборонено в Ватикані, скажи? Перше в історії Ватикану? Ватикан. Так, перше в історії Ватикану. Що там заборонено? Не самої площі, а Ватикану самого, здання. Це ж здання просто. Ватикан? Так, огромне здання. Я знаю про відповідь. Ой, блін. Селфі навряд чи. Селфі там всі роблять. Ні, селфі там роблять всі. От саме, от нюдс. Це гарно. Не завжди, але в основному це... Зробила нюц, і це типу такі, ну це вперше? В нас ще такого не було, отак вони кажуть. А де ця комісія, яка це визначає? 2016-й, побійся Бога. І це було б символічно порівнянні з співставлені з назвою категорії. Думаєш, настільки все просто? Але ми самі докрутили собі це. Ми докрутили. Ну, тобто, він же ж цю рубрику назвав, тому що йому реальні питання присилають. І тому, що йому по приколу назвати смішно. А, але з іншої сторони, ну якщо це якась прикалістка присилала це питання йому. Артем, ось тобі як, кстати, і питання. Я це в Ватикані зробила. Да. Румунка йому пише. Ну, да. Онучка Луческу, блін. Так, ну все, зараз. Ну у нас, окрім відповіді нюц, немає нічого, насправді. Дивись, а це може бути, типу, якось фемен, ось цей рух, так, фемен, де дівчата відстоюють права, бігають, там якісь піднімають важливі темі, і, ну, типу, топлес, пишуть тут якісь... Я думаю, що це може бути, але це не воно. Матімо, так. Беріть дитину. Ай, вперше, може, народила? Ну, це не легке запитання, насправді. Це ахіріть, яке важке. Так, тому що пас, ну, це піздець, звісно. Прийшли на гру. Я їх поїду. Ну, давай казати нюц. Давай казати нюц. Що ми себе... Ми ж знаємо, що виграється тут все в Еліасі, правильно? Точно. Да. Ні, тут це все дуже велика прелюдія. Тут кожен шах важен. Звісно. Це ж моральний настрой. Да. Кажіть, вона родила. Народила. Які нюци? Просто на Хрещатику через день це відбувається. Тобто возле аруми кави от этих, а самков, там лавочек багато, сидять, фоткаються. Оголене фото, воно ж... Ваша відповідь прийнята. І це неправильна відповідь. Правильна відповідь на це питання народила. Договарювалися. Ватикан – країна з нульовою народжуваністю. Ми ж казали. І вам пізда. Ну, типа, ви думали, що об'єктивно.
Дивись, я відпускаю. Та я з дружиною прийшов, можете не позорити мене, хоча б з дружиною. Дивись, Влад, а тепер мені пофіг. Мені реально пофіг. Програємо. Я бачу, ти пофіг. Мені пофіг. Мені пофіг. Нічого, не заробили ми цей бал. Нехай про Шекспіра забирають категорію. Давай я зараз розкажу, чому. Ватікан – країна з нульовою народжуваністю, і ця жіночка зробила це вперше в історії країни. Типу, всі їздять просто народжувати там в Італію, так? Ну, там ніколи не народжують в Ватікані, так. Там же живуть тільки священнослужителі. У першому раунді залишилося дві категорії. Шекспір напише не про нас, і Піна Колада – справа випадку. Обирайте. Давай Шекспіра їм віддамо. Ну, а вдруг там буде реально про Шекспіра? А, вони ж не читали нічого. Давай, ну, давай, привет. Про Шекспіра. Та давайте, все зараз ще й понароджуємо. Давайте. Просте чи складне питання? Давай, щоб вони не взяли його. Але ж вони візьмуть, бляха, і складне. Вони дуже розумні, Влад. Ще ніхто не вірив нікуди. Вони дуже розумні. Ну, дуже. А давайте... Просте, щоб вони далеко відірвалися. Угу. Просте питання. Ця категорія присвячена або Вільяму Шекспіру, або Віталію Козловському. І просте питання звучить так. Віталій Козловський. Добре. У жовтні 19-го року на каналі М1 вийшло шоу «Час. Пропущене слово» з Віталієм Козловським. Хто? Час? Яке слово ми пропустили у назві шоу? «Час. Пропущене слово» з Віталієм Козловським. Час. Яке слово ми пропустили у назві шоу? Роздуплиться. Час. Час роздуплиться з Віталієм Козловським. Ставте вподобайку, хто хоче побачити це шоу. Блін. Пік. Час пік. Час пік з Віталієм Козловським. І Джекі Чаном, правильно? І вони вдох. Абсолютно. Продовження було «Час дік пік» з Віталієм Козловським. Час далі. Друга частина. Він Кондратюку скидує, да, постійно? Тобто, є просто, давайте по фактам. 19-й рік. Час. Холодно. Виходить передача на... 19-й рік. Холодно. Самий знаменитий холодний год. Льодовиковий рік. Виходить передача на М1 з Віталієм Козловським, яка називається «Час, пробіл з Віталієм Козловським». І цей пробіл – це якесь слово. Час. Тут, мабуть, який-то прикол з піснею зв'язано, поняв? Мені здається, дуже винюча передача. Називалась «Час ник» з Віталієм Козловським. Час. Ну, треба там, ліба, це М1, дивись. Там все просто. Так, Шекспір, час. Час, може, час хітів з Віталієм Козловським. Та так, там раз-два я обчолся. Що там, Шекспір напише не про нас. Можна уточнюючи питання? Бо вони таке питали, я теж хотів би питати. Звісно. Це не Фемен. Чи назва категорії якось пов'язана з відповіддю? Пов'язана, тому що ці категорії питання або про Шекспіра, або про Козловського. Саме з піснями Віталія Козловського, вони якось пов'язані? Ну, якимось чином, так. Час пінаколати не підходить по-любому. Час чорнобривців може сюди. Чого? А він з пісня «Чорнобривці на сі ламати» виграв шанс. Коли ще був з прищами маленький такий. У нього чолка така, він емо був. Так, я його поздравляю. І без мишць. Без мишць. Час діяти. Може це якісь... Якраз вибори були, можливо, це була політична передача. Час згадати, час співати з Віталієм Козловським. Хлопці, якщо хочете, ми знаємо правильну відповідь, ми можемо вам сказати. Хочу. Ви нам сказали? Ви на собі сфокусуйтесь. Давайте ми підказуємо. Ну, ви нам підказали про роботу, ми вам підкажемо ваш варіант. Хочете? Там програма називалась «Час небу поплакати грозами, грозами, грозами». Ти бачиш, здівається, так? Ага. Так називалось. «Час плакати» може? Час плакати. Я знаю ще одну підказку. Ця передача не називалася «Час народжувати» з Віталієм Козловським, якщо попередити відповідь. Хорошо, давай, які в нього є пісні? Шекспір напише не про нас, Піна Колада, Красота розлука. Час розлуки. Ні, подожди, Красота розлука, які ще, бистро. Да, хто його знає? Та ну ми ж їх всіх кадись з тобою співали. Ну так це ж по синці було. Зараз уже... Так, час... Неси бухло, давай споминай. Час... Може, отак час-два з Віталієм Козловським. Як колись. Така розтягнута передача. Просто виключається Віталік десь вдома. А там побачимо вже. Дядя, я думаю, що саме логічне – час хітів. Він просто стоїть і включає хіти. А що ще на М1? Час тварин чи що там? Час.
Там только пісні, дядя. Ну так, да, що то з піснями по-любому. Час музики час, час співати з Віталієм Козловським. Не час, не час. Не на часі співати з Віталієм Козловським. Не пора, не пора. Дядя, дивись, у тебе є 5 секунд. Час хітів? Ну нехай буде ну, час давай, хітів. Давай швидко, що, що ще може бути? Час... Каламбур на пісню ми не знайшли. Так, да, нема. Час, що там, які ще в нього є пісні? Час Кондратюка з Віталієм Козловським. Час Кондратюка. От іменно зараз настав час Кондратюка. Козловського на часик. Давай час співати, та похрен. Час співати з Віталієм Козловським. І він, заказуйте пісню, і він співає. Ваша відповідь прийнята. Хітів не нравиться? Давай хітів. Давай хітів. Час співати якось. Визначіться, будь ласка, співати чи хітів? Хітів давайте. Дякую, ваша відповідь прийнята. І це неправильна відповідь. Блін. Ви були близькі в тому сенсі, що це пов'язано з піснями. Про що пісні Віталія Козловського зазвичай? Про любов. Да, «Час кохати» з Віталієм Козловським називалося це шоу. Ех, це дуже, дуже обідно. Залишилося... А який у вас був варіант? Дуже обідно. Зараз. Кохати. Кохати. Не, ну, час, да. Час небу плакати грозами. Хорошо. В нас залишилася фінальна категорія в раунді «Підстава». Вона називається «Піна колада. Справа випадку». Оберіть просте чи складне питання. Дайте нам шанс вирватися вперед. Да, щоб попасти, щоб ми дали тобі шанс, спочатку в караоке на Майдані сходи поспівати. Потім шанс. Дивись, просто ми їх реально, ну, давай, дивіться правді в глаза. Ми їх унижали тільки що. Дуже... Все, время ми їх унижали. Ти хочеш, щоб... Аж 1-0. 2-0, дядя, ти взагалі де знаходишся? Ми їх унижали. Який що? 1-0. 1-0. А, так? Да? Да. 1-0. Ну це не відміняє. Хорошо. Ми їх унижали, щоб дати зараз їм 2 бали, і вони нас обогнали. Я кажу, хай... Конечно. Один? Один. Да, один. А ну, то й менше, якщо є. Тож, категорія «Піна колада. Справа випадку». Так. Питання у цій категорії присвячені або коктейлям, або Віталію Козловському. А, то Женя, якщо тож, по коктейлям, Женя зараз просте винесе. Питання звучить так. Згадайте, як Віталій Козловський виглядав у 16-му році, та дайте відповідь, образ якої європейської зірки він приміряв на себе в одному з новорічних шоу. Це як і з бородою, ось це, що виграв Кончіта Вюрст. Кончіта Вюрст. Це наша відповідь. Одна що думать, правильно? Ми знаємо правильну відповідь. Віктор Павлік. Закордонну зірку. Да, європейська зірка. Європейська зірка. Їх не так багато, насправді є. Ні, це точно Кончіта Вюрст. Можна навіть не думати. Знаю. Дивись, 1-1. Це дуже легко. На 90-й хвилині Динамо Київ, ну, жодної атаки немає, не може забити, а на 90-й хвилині зрівнює рахунок, тому що, ну, якийсь лоховський гольчик прилетів. Але ти молодець. Ну, ти вгадав. Получив? Я так швидко інформацію взагалі не сприймаю. Я ще на другому слові. Дивись, Динамо Київ, я там замерз. Давай, нехай буде. Так, да, Кончіта Вюрст, що тут думати? Це точно правильна відповідь. Ха, ну, окей, давай, ну, буквально 30 секунд. Прикинемо, хто ще може. Давай. Я просто знав, що читав. 16-й рік, точно, вона ж десь там плюс-мінус там і... Вона 14-м не сходиться. Ти що? Вона 14-м. Але вона ще була популярна. Не була. Більш не думаєш. Лорді, там були ще Лорді. Лорді – це 2005-й. Ні, не 2005. Добре, а ця... Лордів в Україні. Що молитва співа? Це молитва. 2008. 2009 рибак. То ще це, як його? 2010 Германія виграла. Андра Боярський, часть третя, часть восьма. Часть... Ні, гугли. Часть восьма. Гугли. Кончіта Вюрст. Це ваша остаточна відповідь? Остаточна і правильна відповідь. Ваша відповідь прийнята. І це правильна відповідь. Що? Це? Ми розмочились? Вам Кончіта бал дала, да? Все, тепер вам Кончіта. Вам тепер Кончіта. Дякую, дуже приємно за Кончіту. Дякую, Куран, я все життя мріяв про це. Тож, рахунок після раунду. Підстава 1-1. Жень, нормально. Давай. Ну, дуже хорошо. Дякую, що схопив зразу. Одного разу невідомо коли в квартирі з'явився цей малий. То близько навколо усе він відмив. Усі дивувались, усі посміхались. Робороб, робороб, єдиний на світі є такий робороб.
Roborock S8 Pro Ultra – пилосос, який реально миє, а не протирає. А ще він дуже самостійний. Сам прибирає, сам забирає сміття з себе, сам сушиться, сам чиститься. Купуй, налаштовуй, періодично змінюй воду та кайфуй із Roborock S8 Pro Ultra у блискучо чистій оселі. Roborock, єдиний на світі є такий Roborock. Раунд 2 має назву «Коментарі». Його умови дуже прості. Зараз я буду читати реальні коментарі під реальними відео, буду давати 4 варіанти відповідей. Вам потрібно гадати, під яким же відео знаходиться цей коментар. Якщо ви гадаєте з першого разу, отримаєте 4 бали, з другого разу 3, з третього 2, ну і з четвертого 1. Зараз рахунок нічийний, тому знову на правах господарів починають Веня і Куран. І коментар номер 1 у раунді «Коментарі» звучить так. 2041 – гурт «Сахарний діабет». Варіант А. 2023 ВКВ Куран Веня Дамницький. Варіант Б. Що всередині кіндер-сюрприз через 25 років. Варіант В. Давайте згадаємо це чудо. Варіант Г. Ірина Федишин. Найкращі кліпи. Топ-18. Я його бачу. 2041. Гурт «Сахарний діабет». Коментар звучить. 2041 – це типа позначка по часу, правильно? Да. Тобі ж, якщо б це було у Жені Яновича, то що ми в 2041 там ділили? Дамницьку отгадували? Отгадували, чи дамницький футболіст, мені кажеться. Ми співали там? Про ожирення говорили якесь, про діабети? Я думаю, що ні, нічого не було. Може оце третє, там де... Ну не кіндер. Ні, не кіндер, чудо. Давайте згадаємо це чудо, яке сирок. Та що угодно, може бути який-то йогурт. А Федишин що? Це ж людина заморочилась, ви представляєте? Дивись, топ-18... А, це одне відео, і там найкращі кліпи. Да. Топ-18. Дядя, це Федишин. Ну, співи, там же ж коментар про співи. А хто в кіндері співає? Та не в кіндері, в чудо. А в чуді хто співає? Я поки не розумію. Так, якщо ти не розумієш. Так, так логічно, що Федишин. Так, давай, наверное, співає. Слухай, ну в кіндері співають кіндер-пінгві, я люблю, це теж ну, шикарна пісня. Ну, не 40 пісня. Минут же. Ну, 20, не 25 років. Дуже багато чисел. А тут це просто... Альбоми Федишин всі подряд, кліпи чувак склеїв, залив в Ютуб. І хтось написав, боже, на 2041 якісь діабетичні завивання. Ну, логічно, ні? Ну, блядь, ні, ну давай. А чого? А от чудо що? Чудо це не звісно, що? За що ти там зацепився? Поки не за що. Ну, так якщо не за що, так чого ти настаєш, дядя? Хорошо, давайте Федишин заберемо. Ваша відповідь прийнята, і це неправильна відповідь. Коментар номер 2 під тим самим відео звучить так. Шановний авторе, ваша інтонація та паузи мене просто вбивають. Варіант А. 2023 ВКВ Куран Веня Дамницький. Варіант Б. Що всередині кіндер-сюрприз через 25 років? Варіант В. Давайте згадаємо це чудо. Янович не підходить, він швидко лепече. І ручечкою так. А кіндер що? Це, виходить, добрий день. Да, він його розбирає. Ну, дуже ну довго, дивіться, да? За 25 год йому пизде. От уже бігемотіка жив цей. І побіг до дерев'яного поїзда оцього з красними кольосами. Давай, дядя, брать кіндер. Це два тіпа на касі ВТБ в 11:00. Рішають, чи кушечку водки взяти, чи кіндер. Ну, я йду чисто по логіці. Якщо людина каже, що у ведучого дуже довго тягне паузи. Женя Янович не тяне, правильно? Ні. Ні. В чудесах, за які ти топиш, от там взагалі непонятно, хто що говорить. Поэтому і треба вибирати цей варіант. Ну як це, що в кіндері за 25 років? Так це туторіал, 25 років лежав кіндер. І ті полчаса його розбирають, чи що? Там же ж 2041 було. Так воно є, це відео, ти не угорай, воно вже є, воно в Ютубі. Я розумію. Ти його не осуждай за це. Він уже сняв, уже вирос. А вдруг це не воно? Ну може, ну ти не накидуй на тіпа, нормально. Давай, хай буде, хай движеться по своїй оцій прямій, вперед. Давай, хай розвивається. Ваша відповідь – кіндер? Якщо зараз не кіндер, візьмемо твоє чудо світа і все. Кіндер, да? Да. Ваша відповідь прийнята, і це неправильна відповідь. Я так і знав.
І коментар номер 3 звучить так. Вимагаю більш детального розбору кожної фабрики з піснями, з внутряками. Варіант А. 2023 ВКВ Куран Веня Дамницький. Варіант В. Давайте згадаємо це чудо. Яка фабрика? Так, і що? Ми щось говорили за фабрику? Зірок. Ну, типа, давайте згадаємо це чудо. При чому тут фабрика? Це ж зараз буде перший раз в історії один бал, дядя. Що за... Фабрика – чудо. Сирки, блядь, роблять. Давайте розбирати фабрику частіше. Ходить тип, каже, от стало. А я говорив, що чудо є сирочки тобі. Це що, натурі про чудо сирочки? Я не знаю. Стоп, подожди, ми, по-моєму, щось говорили по поводу цього. Фабрики зв'язд. Не говорили. Не говорили? Точно, ні. Хто в якій фабрики зв'язд був? Не говорили про це? Дядя, це було 6 передач назад з Вовою Дантесом. Успокойся. Просипайся, не вночі. Ну все, чудо тоді, хай буде чудо, мать-то так. Яка фабрика? Я не розумію. Хай а тебе є фабрика, ти де знімаєш? Ти що, в павільйоні, на фабриці якось? У мене в випуску таких коментарів не було, це вам підказка. Подивись на його лице. Ну, давайте, я... давайте чудо, але це щось дуже підступний ви ведучий став. Да. Ваша відповідь прийнята. І це правильна відповідь. Плюс 2 бали. А можна? Що це за відео? Давайте згадаємо це чудо. Це відео, де блогер розповідає про фабрику зірок. І, власне, перший коментар міг вам натякнути про гурт «Сахарний діабет». Ну, власне, це відос присвячений фабриці зірок. Коли говорять про сахарний діабет, ми такі, о, це що тут? Це ж фабрика зірок, точно. Мать, але зверни увагу, Женя тобі чесно і відверто сказав, що в нього під випуску таких коментарів не було. Він вам просто підказав, як людина, все. Як людина з великої літери. Міг в самому началі це сказати. Тож, коментар для наших гостей, перше завдання і перший коментар звучить так. Ох і дурепа. Варіант А. Нам брешуть, земля має пласку форму. Варіант Б. Рептилоїд Жанна, Анунаки та Путін. Варіант В. ООН стурбована з дорожчанням харчів у світі. Варіант Г. Ірина Федишин, найкращі кліпи топ-18. Ох і дурепа. Ох і дурепа. Ну, ООН, думаю. ООН. Ну, дивись, на Ірину Федишин це просто рефренчик, який буде йти от червоною ниткою через всі питання. Але десь може стрельнути. Ну, Ірина Федишин десь може стрельнути. Мені здається, цю фразу продюсер їй каже вже років 15. Так. ООН мені також подобається дуже сильно. Ну, дивись, мені не подобається ООН, Жень, реально. Вони, блін, щось вообще... Ну, я маю на увазі, що це під їхнім випуском могли писати. Тому що, ну, об'єктивно, коментарі під відео рептилоїдів, ну, пишуть люди, в які в це вірять. Ну, тобто, ну, так. Якщо б я подивився, я б такий би, я б не писав би цій людині, ох ти дурепа. Я подумав, ну, кончена, наступне відео. Ну, типу, я б не писав би коментар. Так само про рептилоїди, це земля так. Пласка. Ну, от... і Федишн, я думаю, що нормальна людина не посміла б написати ти дурепа. Чого ох і дурепа? Хіба що Полякова їй таке написала більше варіантів. Просто конкретно. ООН тоді вибираємо. ООН, так, да. ООН. Ми думаємо, ох і дурепа, і ваша версія, що мова йде про ООН. Так. Дякую, ваша відповідь прийнята, і це неправильна відповідь. Зараз ми зрозуміємо. Другий зараз. Коментар номер 2 під цим самим відео звучить так. Бляха, довбури з ООН спалилися. Варіант А. Нам брешуть. Земля має пласку форму. Варіант Б. Рептилоїд Жанна, Анунаки та Путін. Варіант Г. Ірина Федишин. Найкращі кліпи топ-18. Анунаки. А що таке Анунаки? Суші, суші. На щастя, не знаю. Анунаки-макі. Анунаки-макі. А можна, будь ласка, повільно перечитати цей варіант, другий? Рептилоїд Жанна, кома, Анунаки та Путін з маленької літери. Оце воно. Напевно. Це щось, може, це щось новинне. Типу новинний так, випуск. Так, там, так, де так. Вони, це сноска того, про що буде в цьому випуску. Іти мова. Угу. І там було щось про ООН і ООН. Анунаки, вони і спалилися. Що це суші, які сказав Владислав. Все, щось про це. Так, другий варіант. Рептилоїд Жанна, Анунаки та Путін. Ваша відповідь прийнята. І це неправильна відповідь. Бачимо так, блядь. Блядь, ну що це? Коментар номер 3. Федишин чи що? Звучить так. Дядя, я за Федишин, наверное. Коментар номер 3 звучить так. Я думаю, що земля у формі фалоса. Блядь. Варіант А. Нам брешуть, земля має пласку форму. Варіант Г. Ірина Федишин. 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 Федишин.
По-любому Федешн. У неї пісня така є. Бо це дуже логічно було б. Дивись, це капець як логічно. Ну, це вже і третій коментар, тут вже типа, тільки дурачок не здогадується. Там три коментаря під цим відео, нам уже всі прочитали. І це ми вже більше ніж не Ні, ну не можуть нас настільки сильно. Нам спеціально нас... У Федешн є пісні про фалос? Звісно. Малесенькі доломки. Там, по-моєму... Там в малесеньких долоньках. Ні, в малесеньких долоньках великий фалос. Там така пісня. Це... Якраз таки це вже залито в тік-ток. Ну, треба... Ну, земля тоді, так. Ну, якщо ти кажеш, що це прям має бути вже явна підказка... Та він що не сказав. Так Женя це сказав. Та не казав. Ні, кожна нова підказка є більш очевидною за попередню. Так, ну ти все. Ну дивись, якщо що, ми будемо першими, хто заробить один бал в цій рубриці. Ми кажемо про пласку землю. Ваша відповідь прийнята. Федишн. І це правильна відповідь, плюс 2 бали. Ще один коментар для команди Веня і Куран. Перший коментар звучить так. Хто знає, що за трек на заставці каналу? Варіант А. Не будь як Саул, Петро Попович. Варіант Б. Вниз – це куди? Варіант В. Благословляємо вас із Італії, апостол Мунтян. Варіант Г. Ірина Федишин, найкращі кліпи, топ-18. Ах, Мунтян. Мунтян, дядя. Мунтян. Тут хоча б понятно. Його починається цей спіч, і він на заставці виходить і каже, вірте в мене, да? У Федишн, яка заставка, там і так грають. Там пісні. І так музика, це не Федишн. Да. Перші два варіанти, там взагалі щось непонятне. Давай виберемо Мунтяна, я а не якщо думав, що, да. Далі розберемося. Давай повіримо в Мунтяна, от так я скажу. Алілуя! Ваша відповідь прийнята, і це неправильна відповідь. Так швидко, Jesus Christ! Не може бути, Мунтян знову підставив? Коментар номер два звучить так. Класний комедійний канал. Варіант А. Не будь як Саул, Петро Попович. Варіант Б. Вниз це куди? Варіант Г. Ірина Федишин, найкращі кліпи, топ-18. Так, Федишин убираємо, так? Да? Так. Осталось вниз це куди і Попович, Саул і Саул. Ну, вниз це куди, типа, з юморком. Вниз це куди і там що-то. Чуваки що-то роблять. А може це чувак залив, він до цього викладав стендапи свої на Ютубі, а потім рішив угоріти і Федишн виложив. І всі такі, о, класно ти, звісно, юмористи. Федишн нам ляпнув тут трьохчасово. Та ні. Ні, не може, ладно. Ні. Не будь як Саул, Петро Попович. Там знак питання є чи оклик? Не будь як Саул, типу назва, і це... Це пісня. Цитата належить Петру Поповичу. А, це тата. Я думав, не будь як Саул, це вибирати. Пісня. Давай вибирати, вниз не надо. Да, вниз це куди? Красиво. Вони все вниз це куди? Вниз це куди? Це ваша злочна відповідь? Да. Да. Ваша відповідь прийнята. І це правильна відповідь. Плюс 3 бали. Пропонуйте, будь ласка, у нас є... Пане ведучий, у нас з Владиславом є пропозиція. Є пропозиція. Укласти угоду з вами. Так. Давайте так, ви навіть не озвучуєте перший коментар. Так. Ми одразу називаємо відповідь, так. Але якщо ми вгадаємо, ми отримуємо 5 балів, а не 4. Але якщо ви не вгадаєте, то це буде мінус 5. А, ні, давай так. Окей. Мінус 5, нормально. Вони хочуть Федишн. Я думав інше запропонувати. Я думав запропонувати, якщо ми не вгадаємо, то тоді ми навіть, ну, коли ти назвеш перший коментар, і ми навіть якщо ми вгадаємо з першого разу, то буде не 4, а 3 бали. Дивись, тобто, один туди, один дивись, випендрюжник. Ти просто послухай питання. І скажи Федишн. Просто в рамках правил. Це, тож, це буде прикольно. Ні, не прикольно. Як казав Віктор він Павлік, не хоче нам 5 балів. Як казав Віктор Павлік, ні обіцянок, ні угод. Тому читаю перший коментар у цьому завданні. Кажіть зразу Федишн. Да. Коментар номер один звучить так. І все. Мрана вам, метр пр, дпц вам Бог. Варіант А. Диво-дрон, морський малюк. Варіант Б. Дециметр, математика, перший клас. Варіант В. Нижня апша, детальний огляд зверху. Варіант Г. Ірина Федишин, найкращі кліпи, топ-18. Коментар. Мрана вам, метр пр, дпц вам Бог. Що я думаю? Дивись, ми тут в цьому шоу з тобою вперше. І нам здається, що це типу... І в останнє, так. Так, да. І нам здається, що... ну, типу, було б прикольно їм, з їх точки зору, так зробити, що Ірина Федишин тягнеться по всьому конкурсі, і в кінці це правильний варіант. Але вони ж тут кучу передач знімали. І вони можуть просто вставити її,
аби була. Угу. І вона ніде не буде правильним варіантом. Угу. Тому я не знаю, ми зараз можемо назвати Ірину Федишин. Такі ага. ходи були вже. Ти зараз дуже в правильній логіці. Було вже і так, і сяк, і етак, тому можна очікувати будь-чого. Матіма, так. Це, але коли... коментар дуже очевидний. Мрана вам, Митр Пир, дпцвам Бог. Це коментар... Чуваки, давайте я вам подскажу. Коментар... Та спасибо вже. Про дітей це. Це дитина написала, дивилась дітське відео. Все, забирайте. Про дециметри. Ну, Ірі Федишин. Вставимо Федишину, аби була. Це продюсер новогоднього випуску якогось, типа. Да. То плю її, як можу, бачиш? Чого я до неї приставлю? Давай не називати її. Не хочеш Федишин? Я не хочу навіть її називати. А я б називав би. Я не знаю, що. Але я довіряю тобі. Правда, Владік. Я от чесно, я вже, мені просто кайфово з тобою сидіти. Хлопці так гарно відповідають. Я зрозумів, що найважливіше отримувати задоволення від процесу. Я змінююсь, все, результат неважливий. А тут ж буде якась тру-ту-ту-ту-ту-ту. Я підкладу обов'язково. Тому я хочу, щоб тобі було комфортно. Я хочу, щоб ти був щасливий. Тому Ірина Федишин. Це ваша остаточна відповідь? Так. Дякую. Ваша відповідь прийнята. І це правильна відповідь. І ще саме головне... міні-скарга. Ще ж так натовкує. У нас було по-разному. По-разному. Ти в правильному напрямку. Ведучий не сказав, да забійте, отгадуйте. Ні, він ось цей Федишин крутиться. Артем, ви найкращий ведучий. Знаєте, який був другий коментар? Я дуже вам вдячний, що не довелося його читати. Зараз прочитаю все ж таки. Другий коментар був таким. Рпнан гарагагага рнк на оках кококо кршкшопн. Це реальні коментарі під відео Федишин, де вона топ-18 кліпів зібрала. Офігеть. Це вона сама собі там. На Болгарин, на Болгарин. Раунд коментарі завершено і з рахунком 7-6 лідирують наші гості. Дякую, ще раз попрошу. Дуже дякую ветеранам космічних військ. Ветеранам космічних військ. Ветеранам космічних військ. Ветерани космічних військ. Ветеранів космічних військ. Наші захисники дякують нам, а ми, в свою чергу, дякуємо вам, наші дорогі глядачі, за те, що допомагаєте нам допомагати. І традиційно закликаємо вас зробити донат, бодай у 10 гривень у нашу благодійну банку, з якої ми постійно закриваємо нагальні потреби для наших військових. QR-код знаходиться перед вами. Посилання на банку та інші реквізити в описі до цього відео. Раунд номер 3 має назву 50, його умови незмінні. У вас є якась категорія, і за 10 секунд ви маєте назвати 5 чогось. Починають у нас лідери, Євген та Влад. Так. Оберіть, хто у вас буде першим грати цю категорію. Ти старший. Я? Давай, ти старший, розумніший, красивіший, так. Давайте. Тож, пане Євген. І одразу потрібно буде називати. За наступні 10 секунд вам потрібно назвати 5 місць з дзеркалами. Туалет, ванна – це два окремих місця. Значить, туалет в ресторані, туалет в готелі і також туалет в бізнес-центрі. Дякую, оскільки ви дуже-дуже серйозний прибічник робити все по правилах. Я вітаю вас, це не вам. По туалетам лісив! А чого? А ти... Ти по всій квартирі не мог просто походити, сказати, коридор там? З туалету вийти куди далі. А, мисиш, подожди, ти ж комуна переїв з утра, да? Я вам серйозно кажу, я сижу, я так стять хочу. Нічого, нічого, все нормально. Ні, але насправді, ну, я зрозумів, що в цьому раунді, ну, от коли ти сідаєш сюди, ти дуже тупий стаєш. От прямо, ти тупішаєш одразу. Зараз я тобі покажу, як надо. Особисто я... Зараз я тобі, дядечка, покажу. Давайте. Особисто я такий і прийшов сюди. Ну, я точно такий самий тупий, як був. Ребята, зараз побачите, як надо. 5 місць зеркал. Ви починатиме у вас? Я. Женя, що давай, Куран. Хочу майстер-клас предоставити. Окей. Пане Куран, за наступні 10 секунд вам потрібно назвати 5 родичів. О, дядя Коля, тетя Оксана. Сестра моя, троюродний брат Міша, бабушка Ема, тетя Валя. Дякую за таку розгорнуту відповідь. Це бал. І хер провіриш, блядь. Мені ж достатньо, що ти можеш сказати бабушку, просто да? Тетя, дядя, бабушка. Ні, я сказав уточнення, гугліть мені. Це геніально. Повертаємося до команди гостей. Так. Влад, за наступні 10 секунд вам потрібно назвати 5 чисел на літеру «Д».
9, 10, 98, 97, 95, 94, 93. І це бал! Блін, мені щас, як всегда, херня якась попадеться. Добре, що я не почав, як ти. 93 яблука, 95 жмень. Тож, пане Веня, да. За наступні 10 секунд вам потрібно назвати 5 смаків морозива. Пломбір, шоколадне, фісташкове, малінове, абрикосове, ванільне. Хватить. І це бал. Клас. Твоє улюблене, правильно, фісташкове, правильно я розумію? Ні, ваніль – це просто, ну, там, учитує якась тенденція… Я до ванілі вже все назвав. Учитує якась тенденція передачі, да, абрикос мог би тут хтось доїбатися. Якось… Ваніль – це прям точно ваніль. У мене вопросик до малинового був, але я думаю, після того, як всі прозвучали. Я після абрикоса вже нісся, там вже кавун, диня, вже, ну. Я знайшов цей чіткот уже. О, господи, кавун. Пане Євген. Ваша черга знову. Я просто нагадую, що я назвав 5 зеркалами, це так. Туалети все, да? 5 туалетів. Враховуючи ваш досвід з туалетом, ця категорія буде вам знову близькою. Вам за наступні 10 секунд потрібно назвати 5 предметів посуду. Тарілка, ложка, виделка, ложка для чаю, чашка. Чашка, да і все, якраз було. І сольничка, про всяк випадок. І це бал. Я не побачив вже. Ложка для масла, ложка для гречки, окремо буде ложка для рису. А ти кавун ложкою їв? Повертаємося до команди Вені і Куран. Пане Куран, за наступні 10 секунд вам потрібно назвати 5 книжок. О, Гаррі Поттер, часть перша, часть друга, часть третя, часть четверта, Орден Фенікса, блядь, Чебурашка, Чіпаліно, як його, Барон Мюнхгаузен. Пожалуйста. И це бал. Нет, так я хочу сказати, що це розрив, тому що Поттер він назвав перша, друга, третя, четверта. Орден Фінікса. Все тут. І навіть ти прокопаєшся, думаю, якщо він п'ятим скаже кубок вогню, я потім скажу. Стоп, це четверта. Ні, зате ми точно знаємо, який диск в Курена був вдома. Свати, але ці книжки чомусь у нас і тут. Тож, друзі, фінальна категорія. Влад, за наступні 10 секунд вам потрібно назвати 5 червоних ягод. Вишня, яблуко, кавун, якщо він розрізаний, черешня, малина, клубніка, така малесенька. Огурець. Помідор, каже так. Помідор! Дуже цікавий світ, де ягоди – це яблуко і помідор. Мать йому так! Яблуко – це яблуко, але ягода. Кавун – ягода. Але кавун – ягода. Якщо розрізаний. Давайте рахувати. Кавун був у тебе? Кавун, полуниця, вишня, черешня. Суниця. Не було суниці. Полуниця. Полуниця і малина. Полуниця, малина. Полуниця, малина, кавун, вишня, черешня були? Так. Це бал. Так. І це бал. І це бал. Ніча, нормально. Пане Веня, за наступні 10 секунд вам потрібно назвати 5 жовтих фруктів. Яблука, диня, банан, потім слива, маракуя, хай бу, манго, папайя, папайя не така. Апельсин, блядь, я апельсин нормально сказав. Папайя не така, золоте завершення цього раунду, і це бал. Це просто... Ні, так все чітко, дивіться. Ні, я думаю, Веня просто стоїть в цьому, як я. У нього просто був досвід, колись він в АТБ підходить до папайя, привіт, поїхали до мене додому. Вона така, ні, я не поїду. Він знає, я не така. Папайя не така. Але просто кожен фрукт на певній стадії свого існування стає жовтим. Це теж такий чіткоут був у мене. Так, ну, це міг би, в принципі, будь-що називати. Тож, дорогі друзі... Ні, ми по класіки чисто, без цього всього. Та я бачу, без рівних континіумів. Серйозно. Да. Дорогі друзі, раунд коментарі завершено. І рахунок перед фінальним раундом Еліас у нас 10-10. Якщо ви додивилися до цього моменту і досі не поставили вподобайку під відео та не підписалися на канал, саме час виправити це. Це дуже просто і тим самим ви дуже сильно підтримаєте розвиток українського Ютубу. Також запрошуємо вас приєднатися до нашого телеграм-каналу. Там найоперативніше з'являються всі наші новини та інформація про концерти та зйомки. Скануйте цей QR-код або переходьте за посиланням в закріпленому коментарі.
Жень, може ти все-таки в туалет збігаєш перед цим? Та я не знаю. Ні, хай буде в напряженні. Тож, друзі... Я прям мені... Тож, друзі, вирішальний раунд. Еліас раунд, в якому все може змінитися. Граємо в Еліас майже за класичними правилами. У вас є хвилина. За кожне вгадане слово плюс бал, за кожне пропущене слово мінус бал. Я не можна казати співкорінні слова. І коли ви почуєте вже звуковий сигнал і будете пояснювати слово, можете пояснювати скільки завгодно. Так, суперники у вас нічого не перехоплять. В нас нічия, тому починають господарі. І перша хвилина для команди Куран і Веня. Починається прямо зараз. Погнали. Значить, дивись, є... я щось розкажу і кажу, це моя... Думка. Ні, а в когось своя є. Думка. Хорошо. Думка. Після серпня, який місяць? Вересень. Да, версія. Да, а перед цим на англійський в... Ін. Да. Інверсія. Інверсія. Мать. Дивись. Один. Да, а душа моя, сім'я моя. Це мої однодумці. Мої всі, це хто? Мої дядя, тетя. Рідня. Да, і тепер... Однорідність. Да. Що це за слова? Біг, біг. Да, а коли накидуюся алкоголем, і взагалі до свидання, просто додовго. Габела яка-то. Ні, офіційно. Офіційно. У Михайловича от офіційний. Будун. Ні, він іще п'є, він не випахмунцей. Свято якесь. Та на людина бухає кожен день, як це називається? Алкоголізм. Ну, якщо кожен день, що? Та ну, як, це офіційне слово, дядя. Ну, людина набухується кожен божий день. Так, п'янство. Голос. Що я делаю, блядь? Співаєш. Да, так що людина бухає, що це таке? Спивається. Ну, п'є, я не знаю. П'яніє, оп'яніння. Я підходжу, ти підходиш до мене і кажеш, Куран, а ну, от це от, і я. І ти співаєш, да? Наливає, співає, що? Людина бухає кожен день, блядь. Так. Вусрач. Так. В ноль. Ну. Вона це осознає. Це так. В неї по графіку йде. Так. Вся сім'я його понімає, що з ним це. Ну. Що це таке? Блять, ви понімаєте? Та всі понімають, чувак. Ти понімаєш? Ні. Добав до цього слова «ний». І каже, ой, цей хлопець такий. Сп'янілий, п'яний, блять, я не понімаю. Куран, давай по сужику давай, по суті. Давай, він, йому габела. Маринаринай. І... Біг, біг, спів, біг, давай, спів. Диви, давай, дивись. Ви просто хочете, щоб я упісявся, правильно? Ні. Я не бачу інших варіантів. Дядя, це слово, ну, це дуже легке. Я не знаю, що ти не можеш сказати. Ну, я тобі вже і поакав. Я поспівав тобі. Співаєш, спів. Ну, тако, як алкоголізм. Спів, як алкоголізм. Спів, як алкоголізм. Та, блядь, у нас передача на Ютубі така була. Синька. Перед єю. Запой. Да. Так. Ще раз скажи. Запой. Тепер... Запобіжник. Стой, без ЖЖ. Угу. Запобіг. Да. І тепер дівчинка така. Дівчинку звати так. Саме перше на першу букву алфавіта. От просто... Аня. Да. Анна. Да. Запобігання. Запобігання. І це три бали. Блядь. Це не слово. Ну, окей. Ви зрозуміли, який рівень тут? Тут магістри, маестро просто сидять. А, ти чекай, в нас... Та бачив, що ви з інверсії будете ділити. В нас така ж сама складність. Ну, інші слова. Складність та сама. Слово. Ну, якщо у вас зараз буде слово машина, то... Тож, ваша хвилина. Починається прямо зараз. Погнали. В другій частині «Гаррі Поттер» з ким боровся? Як його звали? Зміяться. Василіск. А тепер поміняй перші дві літери. На що? Є така... От кінцівку ти зрозумів? Є така річка в Срашці на дві літери. Дон. Ні-ні-ні, на дві літери. Три. Оце що за літера? О. Друга літера алфавіту. ОК. От цих дві. ОБ. Обеліск. Обеліск, так. В 1861 році відмінили що? Кипр, це право. Одним словом, що це? Ні, все правильно. Ні, от право. Крепостне. А одним словом... Крепостство, блядь! Національно, яка війна у Богдана? Визвольна! А одне слово іменник? Визвольний. Визволитель.
Що це таке? От все визволяти, визволяти. Пікайте, пікайте вже. Ви визволяти. Перших 5 літрів правильно. Визво. Визво. Литель! Сука. Це процес. Ми робимо... Визволяти! Визволення! Визволення. 3 бали у команди. Я не знаю. Женя. Блядь, я не знаю. Всі кінцівки. А ти щось відклав? Ні. Хух. Як сказав би зараз Потап, ідемо наздря в наздрю. Тож, ще одне коло для команди Веня і Куран, і ваша хвилина починається прямо зараз. Погнали. Дивися, от у мене вдома є вода, є тепло. Це моє чоловічське... Потребність твоє. Друга буква алфавіта. Б. Вот. Що це моє? Це моє, я потребую його. Це моє... Бі, ну не знаю. Давай з другої сторони. Та ну я не знаю навіть як по-другому. Бойлер, що? Ні, коротше, забудь. Друга частина слова. От я коли покакав в штани, це я що зробив? Обосрався. А тепер чуть-чуть по-другому. Обосрався. Правильне слово тільки на другу букву. Просрався. Ні, наша країна на яку букву починається? От що я зробив? Усрався. Да. Утримання. Так, почти. Тепер пам'ятаю, що перша буква це буква, друга буква алфавіта. Бу. Ні. Там ще між ними є. Як це пояснити? Дивися. Чувак, дивися, якесь мені дає там, чи государство, чи там дома в мене є, якесь певне, що мені треба. Ну, є У, потім буква, потім Б. І срання, да? Пиздец. Оце слово, це просто кошмар. Що, це перше слово? Не? Да. Да. Та що ти радуєшся? Ти знаєш, що у тебе там? Я бачив. Значить так, дивися. Коли, допустим, ти приходиш до батьків своєї дружини перший раз, коли ти просиш руки. Що ага. вони тобі дають? Дань, ну, типу. Ні. На букву першу, друга букву алфавіта. Це суто досвід Курана. Здрасте, я буду її замуж брати. Благословення. Так. Благо. Так, а тепер ще з тим, що ж там... Благоустрій. Да, ну це піздєт. І це балл. Один бал у команді Вінні і Куран всі справі. Благоустрій. Пане ведучий, можна запитати? Щоб я не порушував правила, мені треба знизу брати слово чи зверху? Зверху. Зверху, окей. Ну, ми так глибоко не контролюємо, дякуємо, будемо треба контролювати. Розумію. Я просто хочу... Тож, команда гостей починає своє друге коло, і їхня хвилина починається прямо зараз. Погнали. Дивись, коротше, в таких ходили не наші національності хлопці, в червоних. Макасіни. Так! Макасіни? Так! Блядь! Благоустрій, блядь. Ти можеш бути щирий, а можеш бути як... Дивись, цибуля... Рібчаста. Російською, блядь, ладно. Я не знаю. Блядь, не знаєш? Диви, в мене гарний. Лук. Так, а ти тепер ти який? Ти не щирий, а який? Лукавий. Так, а тепер поняття. Лукавство. Нам який знак закінчиться? Поняття. Лукавість. Так, блядь. Сука, ваші ці закінчення. Макасін, блядь. Ти коли реєструєшся десь, ти проходиш... Що? Пароль, логін, що? Проходжу. Ідентифікація. По-іншому трошки. Аутентифікація. Ні, раз, два, три. А, Б, на яка буква? А, В, далі? В. І на цю букву? Верифікація. Так, блядь. Чекай. Йогурт робить макасіни. На чому? Йогурт на чому роблять? Молоко. Ні, а запікав, так? Зараз можна, можна. Починем. Кефір. Фу, блядь. Фу. Так, дивись. Йогурт на чому роблять? Закваска. Так, дякую. І це 4 бали, закваска. Хорош. Фух. Вирішальне коло для команди Веня і Куран, і їхня хвилина починається прямо зараз. Погнали. Юний орел. Перед останньою буквою цю постав. Ореол. Да. Трава така зелена, блядь. Я не знаю, що це за херня. Хавають. Я купляю вместе з морковкою. Сельдерей. На Україні. Селера. Да. Тик-тик-тик-тик-тик по клавіатурі. Клацаєш, натискання. А як процес? Натискання. Ні, ти сказав нормально. Клацання. Зелена така херня, напіток. На першу букву алфавіта. Да, друга буква алфавіта. Аб. Да. І потім оту все, хуйні. Абсент. Да. Сидим. Вот, есть...
Так. А... Нема. Запрет. Ні, от ні. Ну ми постійно. Це стандартний початок якогось слова на грубу букву другого алфавіта. Бля. Ні, буб заповни. А, ну, єсть ро, а єсть от на... Ну, три букви перші. Бли. Правильно? Ні. Голосна послі... Той. Бля. Голосна послі другої букви. Хорошо, це така лікотня. Ну, давай. Я просто не можу об'яснити, як ми раніше, тому що ми договорились, що не ділить. Когда... Були вообще фігурує в цьому слові. Хорошо. Когда от начало є конец. Конец. А... Середина. Да. Только убери. На убери. Скажи. Середи. І убери. Серед. Да, хай буде. Запомни, це, блядь, єсть, і воно буде тут. Все, серед. Воно нікуди не дінеться, нахуй. Серед. А тепер, коли ти... Об'ясняєш. Не просто, що ти назвав оце, а от, типу, воно тут. Зосеред. Хуй. Вначалі що? От мені... Похуй. Да. От мені хуй убери, оце... По? Да. Посеред. О, зафіксируйся. Посеред. Не забувай цього, брат, я молю тебе. Давай, посеред. Ник, їбать. Що-що? Посередник. Ні, убирай ик. Посеред. Ну, да. Посередин. Да. Просто, якщо буде посередині слово, я хтеню. Просто посередині. Ні, ні. Ще раз скажи. Посередину. Да. Брехні. Ні. Да. Посередині. Да. І от ще по логіки чим кожно закінчується? Посередність. Да. А тепер начало, блядь. Безпосередність. Безпосередність, блядь. І це 5 балів. Дякую. Ну, типа, на чарку. Я хотів сказати рост, ну, типа, блін. Вирішальна спроба. Це яка... до благоустрою туди, безпосередність, блядь. Вирішальна спроба, яка вирішить долю всього протистояння. Хвилина для команди гостей починається прямо зараз. Погнали. А, книжки, коли їх багато. Зібрання книжок, як називається? Зібрання книжок. Колекція. А, синонім, а є інше слово? Колекція, колекціонувати? Ні, синонім, скажи мені. А, антонім. От, а повне зібрання на оце починається? Анотація, бля, ні. Чекай, що я про це говорив? Синонім, а? Антонім. От запам'ятали чотири перших літери. Наука, як буде древньогрецькою? Антонофія, філософія. Антонофія. Антонович. Ти включи свою кого? Я забув, що я говорю. Включіть що? Є жіноча що? Логіка. Чуйка. Логіка. От. Синонім. Перших... Антологія. Антологія, хорошо. Блядь, я такого слова не знаю. Блядь, поверх є, верхній, коли його, знаєш, такий, як його називають? Мансарда. Ні-ні-ні, а от його називають, ну і поробіть нічому так. От блядь, зверху, каблучками блядь. Ми що робимо так? Цокаємо, цокаємо. Цоколь, цоколь. Хорошо. Все, все, не успів, не встиг. Не встиг почати наступне слово, тому це два бали зі сходи. Ну, тут було слово теж. Антресоль, ну так, я тут хуй угадав. Антологія. О, Боже, яке переживательне слово. Ну що ж, друзі, це була неймовірна заруба. Мені здається, оплески глядачів не дадуть збрехати. Треба до цього теми. І перед тим, як ми дізнаємося ім'я переможця, можете сказати одне одному по пару слів за підсумками цього поєдинку. Я, навіть якщо ви виграєте, знаєте, що, ну, народила, було. Да? Да, легендарно. Да, там були тяжелі слова у нас, то есть, ну, не макасіни, да? Ні, вас було, дивись. Ну, то есть, макасіни, а тут однорідність, інверсія, ну, якби, благоустрій. Ні, антресоль, блядь. І що? А, це ти ще не задавав його, да? Ні. Ну, могла б бути антресоль. Могла б бути. То есть, ну, ви... Та антресоль – це легкотня. Да. Де хранили чайний гриб? Антресоль. Антресоль, все. Ні, ну коли ти сам собі кажеш і сам відгадуєш, це дуже легко. Я ну, так і а як этот, известний модельєр і... Андре Тан. Ну, угу. Все. Ну, да. І не сахар. Ну, давай, може, давай все-таки задаємо. Так що, ну дивіться, ви, звісно, можете виграти. Ну, просто знайте, що ви не такі побідітелі, прям як... Вам, блін, вам хотілося б. Я ж кажу, я від процесу отримав задоволення. Та я бачу. Я хотів би дуже сильно подякувати Венедчуку та Курану і питанню про прізвище, яке ви не взяли, щоб ми виграли сьогодні. Дякую.
А ви... А це прям гарантія, що ми виграємо? Буде дуже обідно, якщо із-за того, що ви, Євген Батькович, докопались до цієї формулювання, і ми зараз програємо на один бал або на два, це буде, звісно, обідно. Ну, я, мабуть, буду плакати вдома. Ну, я ще подумаю на це. Ні, я реально вважаю, що пацани дуже розумні, і вони, буває, піддаються. Це навіть видно. Це навіть видно. Але сьогодні. Сьогодні вони лупачили з усіх сил, але в них дуже сильні ерудовані суперники. Дуже важко виграти. Ну, дивіться, я вам що скажу. Для тих, хто кайфує так само, як я, від того, як Веня і Курен грають в Еліас, це настільки ж ахуєнно вживу, як і з ваших екранів. Кайф. Хлопцям лайк. Ну що ж, інтризі жити залишилося недовго. Давайте зробимо наш традиційний барабанний дріб. І рахунок сьогоднішньої гри. Гра завершується з рахунком 19-19. Це друга стайніша. Я Я думав, ми проіграли. 19-19, мені здається, ця зруба була настільки потужною. Я забираю ще свої слова. Було прикольно, якби було... Класно. Класно. Ні, було прикольно, якби було 20-23, але ну, що маємо, то маємо. 19-19. Мені здається, щось мені підказує серденько, що може бути колись реванш. Якщо ви теж хочете, глядачі, побачити це ще раз, якщо ви кайфанули так само, як і ми, напишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково потрібен реванш. Ну і приз, як завжди, це дещо потужне. Сьогодні цей приз буде розділений між командами. Можливо, ви віддасте гостям, можливо, візьмете по частинці його. Точно. Тож, приз сьогодні такий. Всі наші сьогоднішні учасники – модні, сучасні, стильні, молоді люди. І для максимальної неперевершеності їм не вистачає лише однієї деталі. Тому сьогодні приз – це фантастичні, неймовірно стильні, модні і універсальні чохли-книжки для ваших сотових телефонів. Дивіться, я не знаю, як у вас, в нас все зрозуміло. За 30 тут Жені, тому Женя забирає подарунок собі. Сотовий телефон. Чув, як він сказав? Сотовий. Да, абсолютно правильно. Сотові телефони, універсальний чохол. Не знаю, в кого там щось влізе чи ні. Ти ж поняв от ці? Трлинь-трлинь. Щас. Трлинь-трлинь. Отак, диви. Ні, так там ще ж оце. Трлинь-трлинь. Ну що ж, дорогі друзі, я дуже радий, що подарунки вам сподобалися. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтесь на канал Євгена, підписуйтесь на інстаграм Влада, на тікток Влада. Ми все це залишаємо в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал і не забувайте, що все буде Україна. Дякуємо, друзі. Yeah.